Це не буремні бандитські 90-ті. Це 2012 рік. Вибори до Верховної Ради у Луцьку. Залякування, погрози, проплачені мітинги і навіть погром у приймальні жінки кандидата. Витримати тиск і потоки бруду дуже важко. Їм потрібен наш страх, аби знов вдертися у владу. Але їхній час минув. Ми стали іншими. Ми більше не боїмось. Я піду до кінця, хоч би як мене не залякували. Я не подарую їм шансу знову вести країну до прірви. Не дамо їм знов перемогти. Олена Голєва.